В ефірі головні факти суботи. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Завчора в Україні кількість нових інфікованих коронавірусом знову збільшилася. Захворіли 1353 людини. Помер 21 пацієнт. За минулу добу вакцинували майже 162 тисячі людей. Понад 55 тисяч отримали другу дозу. Одеса ж стала другим містом України після Києва, де в аеропорту запрацював центр вакцинації. На вибір – препарати Covishield, CoronaVac, Pfizer і Moderna. Безкоштовно зробити ін'єкцію можуть всі охочі, зокрема і гості країни. Центр працюватиме цілодобово. Мені потрібно літати за границю, в Германію. Відкрився новий пункт в аеропорту. Це достатньо удобно. Вакцина є в наличии, Moderna, вона мені підходить. Це защита, собственно говоря, це защита свого здоров'я, защита населення. Любіть себе, своїх близьких, заботьтесь о своєму здоров'ї. За минулу добу у світі додалося понад 700 тисяч нових випадків коронавірусу. Найбільше у США – понад 155 тисяч. Сан-Франциско став першим мегаполісом, де запровадили систему ковідних сертифікатів. Доказ вакцинації вимагатимуть для відвідування закладів харчування, барів, театрів і спортзалів. Довідку мають показати всі, хто старше 12 років. Зараз у місті вакциновані 78% людей. Тим часом Росія третій день поспіль оновлює рекорд смертності. Завчора 819 летальних випадків. За темпами поширення коронавірусу Федерація четверта у світі. Водночас Китай вже вакцинував половину свого населення – 777 мільйонів громадян. Медики Соснівської лікарні на Львівщині призупинили голодування. 17 працівників тимчасово повернулися додому. Місцева влада пообіцяла зустрітися з людьми і напрацювати стратегію виведення закладу з кризової ситуації. У понеділок проведуть круглий стіл. Нагадаю, лікарі добу провели без їжі, ночували на робочих місцях. Люди вимагають віддати їм зарплати, заборговані за 5 місяців. Кажуть, якщо в понеділок їм не виплатять всі гроші, знову почнуть голодування. На Одещині у ДТП загинули троє поліцейських. Співробітники карного розшуку поверталися з відрядження на службовій автівці з міста Ізмаїл. Але в селі Зоря машина раптово з'їхала у кювет, зіштовхнулася з бетонною опорою та перекинулася. Від травм троє поліцейських померли. Четвертий вижив, але перебуває в реанімації у тяжкому стані. Місце трагедії оглянули керівники обласного управління поліції. Обставини аварії встановлюють. Після тривалого загострення на фронті сьогодні уперше було тихо. Штаб ООС не зафіксував жодного ворожого обстрілу. Але вчора окупанти поранили двох наших бійців. Вони в лікарні, стан одного задовільний, іншого – середньої тяжкості. Біля Невельського ворог гатив зі станкових гранатометів і великокаліберних кулеметів, поблизу Південного – з артилерії і мінометів. У Покровську, що на Донеччині, місцева влада офіційно наймає дітей на роботу, щоб замість байдикувати на канікулах, вони заробляли гроші. Зробили все відповідно до закону про працю, взяли дозволи батьків. Андрій Почтів бачив, яку саме роботу виконують підлітки і скільки їм за це платять. 15-річний Єгор відранку старанно сапає бур'ян, яким щільно укритий газон військового меморіалу Покровська. Це який день поспіль ти робиш? Це восьмий вже. Надоїли? Та ну як, звичайно. Поруч із граблями на поготові 16-річний товариш Микола. За обома юними комунальниками керівництво закріпило досвідчену майстриню пані Людмилу. Показати, як працювати і допомагати їм рвати траву, полоти. Хорошо працювати? Да, хорошо, слухаються. Ці хлопці зі ще кількома однолітками відгукнулися на пропозицію місцевих посадовців допомогти громаді та підзаробити на канікулах собі грошенят. На зарплату охочим з бюджету виділили чималеньку суму. Спочатку було виділено порядка 280 тисяч гривень, і на останньому засіданні виконавчого комітету було додатково ще 170 тисяч гривень. Тобто кожна дитина скільки заробляє? Кожна дитина заробляє порядка 6 тисяч гривень за повний
робочий місяць. Гроші на підліткову зарплатню передбачили майже для 4 десятків охочих. Утім, таких поки не дуже багато. Минулого місяця 10, цього 5. Вони роботу виконують іменно по прополці клумб. Після того, як провели інструктаж, ми їх виводимо на роботу, показуємо. Ну, ми що ми робимо? Щоб не було обману, ми робимо фото до і робимо фото після. Кожен підліток від 14 років, кажуть посадовці, аби працевлаштуватися, пройшов прискіпливий медогляд і працює у рамках Трудового кодексу під наглядом дорослих і матиме запис у трудовій. Якщо, наприклад, дитину 15 років, то у нас є розподілений графік. Понеділок, четвер по 5 годин. Для десятикласника Єгора це перша робота в житті, на яку батьки, каже, благословили. Свій перший аванс хлопець отримає вже днями і майже вирішив, на що витратить гривні. На що витратиш? Не знаю. Я ще поки не вирішив. Ну, хоч приблизно. Не знаю, може кросівки собі візьму. Модні? Ну, звісно. Для Миколи це також перша та ще й офіційна робота у житті. І це, певен хлопець, ліпше, аніж просто байдикувати на канікулах. Нічого зазорного нету, просто поработати, не сидіти вдома, а заробити самому деньги. Посадовці кажуть, готові розширяти програму, адже нині мало хто наважиться на те, щоб узяти на роботу підлітка та ще й оформити його за законом. Тож не виключають, що й на осінніх канікулах запропонують молоді чесно заробити копійчину. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти, ICTV. Бойовики руху «Талібан» взяли під контроль практично весь південь Афганістану. Після Кандагара і Герата вони зайшли у ще 4 міста. Радикальні ісламісти контролюють 2/3 території країни. Від Кабула їх зараз відділяють 80 кілометрів. Західні країни частково або повністю закривають свої представництва в Афганістані. У Кабул прибув загін із 3 тисяч американських військових, щоб евакуювати працівників посольства. CNN і Bloomberg повідомляють, дипломатам наказали знищити секретні документи, а також предмети, які таліби можуть використати для своєї пропаганди, наприклад, прапори. Нагадаю, США вивели всі свої війська з території Афганістану. Тим часом до Кабула стікаються тисячі біженців, в аеропорту черги на виліт. Люди бояться повернення влади талібів. Талібан правив тут і раніше, і вони не керували в інтересах людей. Усі думають, що бойовики не змінять своєї поведінки. У Туреччині під час гасіння пожежі на півдні країни впав орендований у Росії літак Б-200. На його борту перебували 8 людей – 3 турків і 5 російських військових. Всі загинули. Також в країні виник новий осередок займання біля Ізміра, а на півночі Туреччини від повеней загинули вже 44 людини. Також від великої води потерпає Керч в анексованому Криму. Через опади рівень місцевих річок значно піднявся. Затоплені будинки, мешканців евакуюють, а рятувальники облаштовують на вулицях тимчасові дамби. Нинішні світові катаклізми – наслідок зміни клімату. Липень цього року став найспекотнішим на Землі за всю історію спостережень. Про це заявили у Національному управлінні океанічних і атмосферних досліджень США. Там проводять спостереження вже 142 роки. Щоб не було пожеж і потопельників, українські Мальдіви, Кінбурнська коса на Миколаївщині відтепер під пильним наглядом рятувальників. Вони встановили на півострові 2 камери, аби у хорошій якості спостерігати за всією косою, узбережжям Чорного моря і Дніпробузького лиману аж до Очакова. Камери допоможуть швидко виявити, що відбувається на воді та пожежі у лісах. У лісгоспі усього 2 старенькі пожежні машини. На Кінбурнських пісках їм не розігнати швидше 10 кілометрів за годину. Місцевість вкрай спекотна. Кожне дерево та рослинність на вагу золота. Торік лісівники, пожежна охорона і місцеві жителі погасили 5 осередків вогню. Через посуху соснові ліси швидко займалися, а вітер розганяв полум'я. Якщо є якесь загорання, ми одразу реагуємо, передаємо інформацію до лісничества і вони виїжджають. А поки вони їдуть до місця, ми дивимося, чи є загроза, яке розповсюдження, а також площі. В Україні відкрилися шкільні ярмарки. У Києві торговці привезли товар прямо на Хрещатик, працюватимуть сьогодні і завтра. Проте покупців зовсім небагато. Українці не поспішають купувати, бо не знають, як працюватимуть школи. Якщо знову буде дистанційка, то навіщо всі ті ранці та форма? А ціни нині кусаються. Що по чим? Дивіться далі в репортажі. Хочеться вже до школи чи ні?
першокласник Женя готувався до школи морально. Що вчив? Я був. Ти ж писав і букви, і цифри вирахували. Тепер готується мама. Матеріально. То, мабуть, до шести. До шести тисяч. На до шести тисяч, так. Да. Із літніх сандаликів Євген перевзувається у солідні туфлі. Це поки єдина запланована покупка. 595 гривень. Це шкільні суті. Витрачатися Ірина не поспішає, бо шкільних зборів ще не було. Тому що перший клас, ще невідомо, що і потрібно. Можливо, що форми і не буде. Це, тобто, вирішимо на зборах. На форму попит різко впав, бо у школах носити її не змушують. Усе за бажанням. Тому виробники розпродають минулорічні залишки і пропонують універсальне вбрання, яке можна комбінувати. Залежить від того, що таке форма. Можна купити юбочку за 300-400 гривень або жакет там за 800 тисяч з лишнім. Деякі класи там здешевляють, купляють тільки сарафани. Продавець Анатолій із Хмельницького радить купувати змішані тканини, бо синтетика парить, а натуральні швидко зношується. Цей піджачок коштує у нас 1274 гривні, але це мальчуковий. Так, не це дешево, я вам це мальчуковий. Сказати. Не виходять з моди вишиванки, ціни на них стартують від 400 гривень і до кількох тисяч. Залежить від роботи, ручна чи машинна. Багато шкіл, хто на 1 вересня в них обов'язково вишиванка ходить. Є школи, де такого немає. Це на розсуд батьків. Да, вони просто кажуть, або тільки там блузку, або білу рубашку. У Міносвіти хоч і пообіцяли, що 1 вересня учні таки підуть до школи, але чи запровадять карантин у подальшому, залежатиме від епідситуації у кожному регіоні і від кількості вакцинованих вчителів у кожній школі. Відтак батьки намагаються не припускатися торішньої помилки. Одягу накупили, а діти з нього повиростали, так і не вдягнувши. Хіба хто знає, що буде. Каже, нам все одно, в якій піжами будемо вчитися. Посткарантинна тенденція – піжами на шкільному ярмарку. То уніформа для дистанційки. Луїза сподівається, цьогоріч не знадобиться. Хоча живого навчання. Мені не подобається вдома, тому що там нема друзів, нема спілкування. Ми надіємося, що підемо в школу. Онлайн учоба вже показала себе, що вона не дуже. Ми вже заказали онлайн шкільну форму двох. Видів, навіть вона не школьна, вона більше ділові костюмчики. І це вже нам обійшлось в 3,5 тисячі. Ціни цьогоріч підскочили десь наполовину, порахували батьки школярів. Сьогодні встигли придбати спортивні штани, футболочки, худі. Отак ще придивляємося, рюкзак дивимося. Ранці здорожчали на 10%, в середньому – 1000 гривень. Є і за півтори, із ортопедичною спинкою. Поясничний відділ підтримка і позвоночний боковий підтримка. Зібрати одну дитину до школи цьогоріч обійдеться у 1005-6, але сума ця дуже приблизна, бо апетити і можливості у всіх різняться. Перед 1 вересня батьки здебільшого намагаються брати найнеобхідніше, а упродовж року за потреби докуплять і одяг, і приладдя. Тетяна Наконечна, Євген Задоя, «Факти», ICTV. У Черкасах працює екотаксі. Волонтерка Альона Остапенко їздить від будинку до будинку своєю автівкою, забирає у людей вже відсортоване сміття і відвозить на пункти переробки. Все це безкоштовно. Ірина Цимбало розкаже більше. Жителі цього будинку у Черкасах поспішають винести посортоване сміття. У пані Людмили відходів небагато. Окремо складала ємності від яєць і пакети. Бачите, в мене різного сорту сміття, тому я викидую одне сміття в один контейнер, а друге в другий. Аби взагалі воно було так по всьому місту, то може і місто було б у нас чистіше набагато. Мешканці багатоповерхівки кілька років поспіль окремо складують і вивозять використані батарейки і макулатуру. Нині долучились до сортування інших матеріалів. Пластикові пляшки, скло прозоре і скло кольорове, упаковка з-під яєць, окремо сортуємо пластикові пляшки з-під олії. В нашому вайбер-групі нашого СББ я розмістила оголошення, і люди, які зацікавилися, приймають в цьому участь. Але як буде визначене певне місце, де його можна сортувати, я думаю, що більше охочих буде займатися цим питанням. Поки люди зберігають посортоване вдома, але вже шукають приміщення, щоб складувати його там. До ініціативи роздільного збору це ОСББ долучилося віднедавна, відколи у місті почало працювати екотаксі. У визначений час до будинку під'їздить волонтерка Альона і забирає відходи. Воно вже відсортоване, чисте, навіть перемиті всі пакетики, зняті ті стікери, так що чудово.
Сміття забирає у будні дні з 9 до 17 години. Везе у пункт прийому вторсировини або безпосередньо на підприємство, яке займається переробкою. На пункт прийому сировини веземо взагалі скло, метал, пластик і папір. Воно отримує друге життя. Це або плівка для тетрапак, для пляшок, або ж, якщо це відходи геть пластику, це будуть люки, які ви бачите по місту. Альона кілька років вдома сортує сміття. Нині вирішила створити громадську організацію і долучити усіх містян. Поки ініціатива працює менше місяця. Жінка розвозить непотріб власною автівкою. До проєкту долучається, окрім окремих жителів, ОСББ і приватні фірми. Волонтерка мріє залучити якомога більше черкащан до сортування сміття, аби суттєво зменшити його кількість на полігонах. Ми самі шкодимо своєму здоров'ю, тому краще сортувати. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV. Українці не переплачуватимуть за електрику. Таке рішення РНБО ухвалене за ініціативи президента. Спеціальні обов'язки покладено на державні енергогенеруючі підприємства «Енергоатом» та «Укргідроенерго». З 1 жовтня постачати електроенергію по ціні 1 гривня 44 для тих, хто споживає не більше 250 кВт. Тож 80% українських родин матимуть нижчу ціну. Репортаж Василя Саф'янюка. У січні Україну охоплюють тарифні протести. Люди, обурені зростанням цін на комуналку, виходять на пікети та перекривають дороги. Все це цілком реально могло повторитися вже й наприкінці літа. Нацкомісія, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та компослуг, на 60% збільшила ціну на оптовому ринку електричної енергії. Таке зростання українці, звісно, помітили б і у своїх платіжках. Аби цього не сталося, на ситуацію швидко відреагували в Офісі президента та уряді. Кабінет міністрів за дорученням Володимира Зеленського подбав про вразливі верстви населення. На місцях кажуть, таке рішення дуже на часі, адже українці і так досі не оговталися після карантинів. Багато людей втратили роботу і не мають стабільного доходу. 30% населення Житомирщини в минулому році скористалися субсидією. Знижено тарифи на електроенергію. Це дозволить захистити саме незахищені верстви населення. Рішення дуже правильне, рішення дуже вчасне, і це дозволить розрахувати свої кошти вже під час опалювального сезону. З 1 жовтня для тих, хто використовує до 250 кВт в місяць, ціна 1 гривня 44 копійки. Користувачі, які спожили більше цього показника, платитимуть за кВт 1 гривню 68 копійок. За знижкою отримають по споживанню приблизно 80% домогосподарств області. Навіть більше 250 кВт-годин, то ми розуміємо, 1 гривня 68 існуючий тариф, до якого населення було готове. Таких цін вдалося досягти завдяки покладанню спеціальних обов'язків на державні підприємства «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Фахівці вважають, така політика обґрунтована, адже ці енергогенеруючі підприємства цілком здатні їх виконати. Ті дії, які сьогодні запроваджуються, вони запроваджуються нормальними, близькими до ринкових і звичайними для Європи. З одного боку, вони спрощують ситуацію для приватних споживачів і дають більш комфортну ситуацію саме в кризовий час, коли доходи недостатні і нема чим перекривати витрати на енергоносії, а з іншого боку, продовжують рух України до нормальної ринкової системи і не зупиняють реформу цього ринку в цілому. А ще такі механізми зроблять роботу енергоринку більш прозорою. Василь Саф'янюк, Наталія Кулик, Євген Задоя. Факти. ICTV. Роботизована машина, яка розпізнає обличчя і може працювати секретарем, розвозити їжу чи подавати м'ячі на стадіоні. Пристрій, який контролює тиск та вологу в ґрунті, сповіщає, коли краще поливати. Це та багато іншого молодь представила на фестивалі інноваційних проєктів «Сікорський челендж». Сьогодні визначили переможців у 6 напрямках. Подробиці далі в репортажі. Наприклад, містер президент. Як бачите, воно розпізнає його. Також може ректора КПІ. 12-річний Марк Рашковський – наймолодший учасник цьогорічного ювілейного фестивалю «Сікорський челендж». Школяр із Київщини презентував роботизовану машину «Маркобот». Окрім розпізнавання облич, кольорів та об'єктів, він може працювати в багатьох професіях. Маркобота можна використовувати різні сфери діяльності. Наприклад, в офісах, щоб бути роль секретаря, зустрічати гостей. Також може бути в медичних закладах, щоб перевозити їжу під час карантину.
Майбутній студент Олександр Ковальчук разом із командою підготував систему стеження за полями і керування зрошеннями – айполив. Цей винахід не лише визначає тиск в ґрунті, вологість та температуру повітря, опади, вітер та атмосферний тиск, але й передає всю інформацію користувачу і рекомендує, що саме робити. Користувач сам вирішує, чи йому потрібні ті рекомендації, чи він сам знає краще. Але завдяки тому, що вони є, ці рекомендації, навіть не освічені в аграрній сфері користувачі зможуть вчасно та якісно полити свої культури. Наприклад, це гарно підходить для дачних ділянок. Цьогорічний ювілейний 10-й фестиваль «Сікорський челендж» пройшов у змішаному форматі. Частина учасників брала участь онлайн. Саме для дистанційного навчання дуже зручний і винахід Антона Галяшинського. Він називає його колективним комп'ютером, який має допомогти не лише навчанню школярів та студентів, але й науковцям. Учням від мало до велику. Дуже зручно з ним користуватись, використовувати різні програми одночасно. І саме важливе те, що комунікація під час навчального процесу, вона сприяє більш ефективному засвоєнню інформації. Продовж 3 днів усі учасники представляли свої винаходи, а журі визначало найперспективніші проекти для інвестування. Сьогодні ж переможці отримали нагороди та шанс реалізувати свої стартапи. Всі, хто хочуть, умію, да, і у которых есть это желание запустить свой инновационный проект, конечно же, welcome. И реально вот мы видели ребят, школьников, да, которые представляют очень интересные как бы проекты. Представники компаній-інвесторів також обрали для себе цікаві стартапи, у які планують інвестувати гроші. Василь Сафянюк, Артур Турович, Факти, ICTV. Сьогодні християни східного обряду святкують маковія або медовий спас. За традиціями нині освячують літній врожай овочів і фруктів та мед. До речі, Україна торік експортувала рекордний обсяг меду – понад 80 тисяч тонн. Про те, як його збирають, розкаже Ірина Тимчишин. Це проходить розпочатку медових стільників від забрусу. Щойно соту відкривають, мед стікає запашною тягучою смолою. З одної рамки може бути від 3 до 4 кілограмів. Колір меду залежить від квітів, які медують в той час, коли бджоли збирають цей нектар. Безперервна цівка меду, що тягнеться. Якість продукту можна перевірити за допомогою ложки. Це чи не єдина ознака якості, яку може побачити кожен. Попри безліч порад відрізнити якість меду, окрім як в лабораторних умовах, це майже неможливо. Ці рамочки ми різемо на кусочки і продаємо мед в сотах. Бо це тоді гарантія, що воно може стояти скільки треба і ніколи не зіпсується. З акації, липи, різнотрав'я. Від світло-жовтого, майже прозорого, до кавового та навіть чорного. Сорт залежить від часу та збору. Мед починають заготовляти з травня і до вересня. Найперший – з ріпака. Рапсовий мід, маслянистий, саме найменше його зернистість. Він наче масло, а корисний тим, що з організму виводить антибіотики. А ось гуснуть всі сорти меду, окрім акацієвого. Єдиний мід, який можна діабетикам, із-за низького місту сахарози. Ну і рахується малоалергічний мід, це акацієвий мід. Алергію на мед може мати менше 1% людей, тому оздоровлюватися ним можуть всі. Мед сприяє нормалізації метаболізму і зміцненню імунітету. Добре загоює рани, порізи та опіки. Кожен сорт особливий. Липовий помічний при застуді, знизить кашель та температуру. Є зараз 8 видів гречки, коли садять фермери. З них тільки 2 виділяють нектар. В Карпатах заготовляють унікальний падовий мед. Він найдорожчий, бо є лише там, де ростуть старі 30-річні ялиці та цвітуть високогірні трави – дика малина й ожина. Мед швидко втамовує голод та піднімає працездатність. Україна в п'ятірці перших експортерів меду у світі. Європа чи світ не бере будь-який мід. Повинна перейти будь-яка продукція аналізу. Весь той мід осідає на внутрішньому ринку. Від сорту меду залежить і його ціна. Літр – це 1,5 кілограми ваги. Минулого року коштував 200 гривень, цього року – 300. За минулу зиму загинуло у деяких регіонах до 40% бджолиних сімей. Звичайно, це зумовлено те, що бджолярі були змушені відновляти повністю свої пасіки, відповідно, вони понесли затрати. У 2020-му Україна експортувала рекордний обсяг меду – понад 80 тисяч тонн. Цьогоріч також вдалося
вдалий медовий врожай. На зиму корисним смаколиком варто запасатися завчасно. Мед слід споживати щодня не більше однієї ложки. Вибрати сорт, який до смаку, та обов'язково запитувати сертифікат якості. Ірина Тимчишин, Олена Астахова, Олександр Макушак. Факти ICTV. І, власне, на цьому суботні факти вичерпано. Наступний випуск дивіться вже завтра о 12:45. А я, Інна Шевченко, прощаюся з вами на 2 тижні. Нехай щастить!